Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні один з тих гостей, які у нас, знаєте, от вони кожен там місяць, півтора-два приходять для того, щоб, от я ж кажу, відслідковувати ситуацію в її динаміці, і це дуже завжди цікаво. Ну, а знову ж таки, враховуючи досвід цієї людини, її інтелект, і дуже правильний такий, хоча іноді навіть для мене забагатий рівень такої песимізму, такого світоглядного, це дуже добре вправляє мізки. Ви можете з ним не погоджуватись, можете погоджуватися, але це, от я не знаю, я напевно так буду називати, здорова рубрика «Холод в труси» з Олексієм Голубуцьким, відомим українським політехнологом, публіцистом. Ну, політехнологом і публіцистом цього вже достатньо, але нещодавно Олексій нарешті прислухався до голосу розуму, не тільки моєму, до речі, хоча я теж його задовго скажу відверто постійно, і завів свій ютуб-канал, друзі. Тому підписуйтесь на ютуб-канал Олексія Голубуцького, де Олексій, скажімо, набагато часто красивіше і цікавіше речі говорить, ніж тут, тому що там ніхто йому не заважає. Він там сам спілкується з камерою. І хотів пожартувати не тільки в тверезому стані, але не буде. Я не будемо жартувати. Дякую. Да, і YouTube-канал називається, як це не дивно, Олексій Голубуцький. Та-та-та-та. Клас, Олексій. Ну, оригінально, це... я довго думав. Да, я не сумніваюся. А не, щоб назвати там «Злой політехнолог» або «Холод труси» з Олексієм Голубуцьким. Там. Шоу-бісики. Два. Шоу-песики тоді вже, так. Ой, ну, я от просто боюсь тобі перше питання задавати, бо я знаю, що Олексій почне говорити і потім захочете піти повіситись. А при цьому вішатись не треба. Розумієте, от чому проблема найбільша? Чи треба? Не треба? Ну, поки що не треба. Відлегло від серця, друзі. Ну, добре. З чого б його розпочати? Ну, давай, напевно, розпочнемо з внутрішньої ситуації, а потім і до зовнішньої дійдемо. Отже, я не про держбюджети, там, хоча в мене нинішній держбюджет у мене викликає велетенську кількість питань, де фінансування Міністерства оборони зменшено на 4%, фінансування, наприклад, Генеральної прокуратури збільшено. Це у нас так називається бюджет військових рейк, там мільярди на телемарафон. Ладно, не про це мова, чорт з ним, це іншим разом. Мене цікавить просто твоя оцінка загальна. Наступний рік, от це була качала в останнє, вибори, не вибори. Зараз Зеленський вже каже, виборів не буде. При цьому продовжується по місцевим органам влади уточнення там, по всіх справах, що роблять місцеві адміністрації перед виборами і так далі. То просте питання, то що, вибори будуть чи не будуть? Що взагалі збирається робити Володимир Олександрович Зеленський, які у нього плани? Ну, він сказав, що він знає, як наступати, вони будуть наступати, непонятно, правда, ким і куди, але не суть важливо. Що ти бачиш на найближчі півроку, давай так назвемо. На найближчі півроку? В політичному сенсі. Тут на тиждень, не знаю, що бачити на півроку. Півроку – це такий величезний строк в нинішніх умовах, що... Ну, я взагалі ніколи не любив прогнози, бо, по-перше, ми живемо постійно в, як це називається, прогнози, які не збулися, так? Ми світ не збувшихся прогнозів. І якщо дивитися півроку назад, ну, початок року, давай згадаємо, це півроку назад буквально пройшло. Що ми там, де ми? Одні бронювали місця в готелях кримських, інші чистили чоботи для параду в Москві. І це величезна кількість людей, величезна. Добре про політиків. Політики – це і справа, там, казати дурниці, це нормальне явище абсолютно, у всьому світі, як ми зрозуміли. Але я ж кажу про професійних експертів, таких, як, ну, типу, як я. І приходять в ефіри, розповідають про кожен день, дають, це буде обов'язково, це буде обов'язково. Ти цього не робив ніколи, Олексій? Ні, я ніколи, тому я що починати. Те, що наступний рік буде дуже складний, це не треба, це можна спокійно запросити сюди таксіста, з яким я їхав, і він розкаже без всякого освіти, що дійсно наступний рік буде дуже складний. Він так останні років 20 вже говорить. Так. Це буде рік випробування, мабуть, з точки зору того, що спочатку, на початку війни ми занадто песимістично були, бо вважали, що реально, ну, так склалося, і пропаганда працювала, російська і внутрішня українська пропаганда, да, російська внутрішня, працювала достатньо вдало, і, ну, всі боялися, і всі, багато хто, тобто не всі, багато хто очікував, що
втрати України, територіальні, людські, будуть значно більшими, і російська армія пройде, ну, набагато більш вдаліше, ніж це відбулося, так? І Захід повільно, розкачуючись, допомагав нам з кожним місяцем все більше, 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 більше. І в наступному році ми повинні зрозуміти, що все, це вікно можливостей, яке у нас було, воно потроху, чи, знову ж таки, тут ніхто не зможе прогнозувати. Ми бачимо, що відбувається з бюджетом американським, так, Сенат. Ні, воно вже закрилося, Олексій. Якщо ти маєш на увазі євроінтеграцію, то ну, всі нормальні експерти чітко говорили. У нас дійсно був шанс отримати членство в ЄС на кандачок от тоді, в 22-му році. Ні, я зараз не про ЄС. Ні, я тоді, не вірив в це. Ну, а я, чесно тобі скажу, думав, що європейці тоді могли зробити дуже радикальний крок і змінити навіть долю Євросоюзу. Ну, але вони не ризикнули і ще дуже про це пожалкують, до речі. Дуже пожалкують про це. Я оце поповню моє слово. Не при всій моїм ставленні до Зеленського і так далі, але треба було брати тоді Україну в Євросоюз. Треба їм було. Вони цього не зробили, і вони це ще пожалкують. Це потрібна політична воля, і Євросоюз повинен бути в іншій формі виглядати. Да, в тій формі, які він зараз виглядає, він не прийме Україну. В смислі? Навіть такі, а років через 10, умовно кажучи. Років через, коли зміниться сам Євросоюз. Я про це постійно кажу. Ми в цей Євросоюз ми не потрапимо. Чому? Це... Ну, тому що там буде Угорщина, там будуть постійно якісь... Слухай, та Угорщина витрагає собі бабла і нормально все зробить. Постійно будуть і противники. І потрібно міняти, робити Євросоюз більш наднаціональним. Ну, так. Тобто робити ту реформу, яку пропонує вже років 7-8, пропонує Франція і Німеччина. Кожний там зі своїми певними особливостями, але вони пропонують зробити Євросоюз не просто союз економічний, так? А політичний. Ну, да, тоді да. Це логічно буде з багатьох причин. От тому Британія з нього вийшла. І нам це потрібно. Такий самий Євросоюз, а не такий. Бо бачимо, економічні проблеми, все одно вони більш вирішальні для Євросоюзу. Ми це побачили на зерні, на продовольстві, на всіх цих темах. Ну, на тільки... польських перевізниках подивись. І на тому ж самому вступі. Ну, чесно, що це в будь-якому разі, це зараз і найближчі роки 4-5, це було би політичне рішення, абсолютно, а не економічне, да, рішення, так? Ось коли Євросоюз стане вже політичним більше таким Союзом, так? Якщо. Якщо, так. Ну, іншого варіанту, мені здається, нема. Чому? Тому... Є? Ні. Розвал Євросоюзу? Ну, британці, я тільки читаю постійно, що британці після виходу тільки рахують постійно свої втрати, що відбувається. І, м'яко кажучи, все більше і більше людей в Великобританії переконуються, що їх просто надурили. Просто тупо взяли і надурили. І, до речі, надурив один з тих, хто надурив, наш улюбленіший Джонсон. Який дурив настільки примітивно, що іноді навіть здивуюся, що настільки примітивна логіка може... Тобто, якщо в Англії з її традиціями демократії, з її пресою, можна вбити людям, що 80 мільйонів турків переселиться в Великобританію, то, ну, розумієш, що можна зробити... Ну, це він так не казав, це не він говорив, ну, давай так, ну, не він. Це була частина програми, так би мовити, Брекзіта. І... Те, що можливо в Англії, в Британії, ну, уявляємо, на якому рівні ми знаходимося просто. Я уявляю, у нас був теж 19-й рік, тому камон. Та чому? Цей рік, господи, ось, що відбувається постійно, ну, да, навколо. Он, один актор, розвідник і льотчик в одній особі. Розкиди будь-яку, просто будь-що можна, і народ ведеться. Я не кажу, що ну, камон, у нього 70%, більше 70% несприйняття уже у людей. Ні, ну, давай, все-таки. Слухай, несприйняття – це добре, звичайно, але інша справа, ну, інша справа, що він все одно він сформує дуже часто інформаційні приводи. Олексій, ну якщо ти будеш, якщо людина рік, кожен день, кожної праски, 24 години на добу віщає, ну знаєш, це як мій колись декан, хоч і сволоч був Каменяк, але правильно говорив. Якщо ти 100 разів назвеш людину свинею, на 101 раз вона хрюкне. Ну це воно і є, це формула успіху, Олексія, не буду прізвище зайвий раз говорити. Ну так я теж не наговорю, ти вже ім'я назвав.
Слухай, Алексеев много. У нас Данилов є, наприклад, який у нас вже ляпає язиком про перемоги в Криму. От я дивлюсь на них і думаю, ну куди ж ви вже свої прокляті пащеки позакриваєте? Ну? Це секретар, до речі, Ради національної безпеки. Так, я розумію, що секретар, він тим більше міг би закрити свою пащеку. Ви мало натренділи за останній рік? Вам ще про успіхи треба потрендіти? Вибач. Та я просто, мене просто вже не вистачає емоцій, коли я на це дивлюсь. Тому що я думаю, ну дивіться, ну вам собака ще мало? Ви мало людям брехали, заливали лайно, а тепер ви бачите, який починається реальний откат. І це ж питання не тільки в вашій блюдочній владі, питання в долі держави, в її ставленні до держави. А ви продовжуєте їм брехати і лити це лайно на вуха? Ну просто я не розумію, ну скільки вже разів це було, я вже не знаю, ну скільки на цьому опіклися, вже навіть термін цілу придумали, ганамалярщина, вже навіть нарешті цю відправили у відставку. Так нічого, і зато інший знайдеться, який буде ляпати язиком про великі успіхи. Все, вибачте, мовчу, висказався. Так, що з бюджетом на наступний рік будуть проблеми, звичайно. По-перше, я про це постійно зараз говорю. Білих бізнесів в нас все, що можна, вже, так би мовити, викрутили і викручувати в наступному році. Просто нема чого буде. А взятися за величезну кількість тіньового бізнесу, так, це піти проти серйозних корупційних схем, скажімо так. Да? Та у нас нема корупції, Олексій. Да. Ти що? Всі корупціонери втекли за кордон, сказав президент Олексій. От беремо найпростіше те, що кожна людина бачить постійно рекламу, там, не знаю, онлайн-казино. Так? Да. 70% за оцінками знаходиться в тіні. Більш того. Мало те, що в тіні, так ці ж гроші ще йдуть в Росію, так? Да. Йдуть в Росію. І це величезні гроші, просто величезні гроші. А взагалі... хочете, я додам до твоїх слів жопу, один жопний факт. А ви знаєте, скільки, друзі, наших воїнів на фронті грається в цю срань? Знаєте, скільки грошей просаджується на цю історію? Я просто, ну, я дуже багато речей не говорю, але я думаю, що скоро будемо потихеньку, раз у нас 2016 рік починається, да? Ну так давайте ми почнемо працювати, як в 2016 році, перестанемо робити вигляд, що у нас все чудово. Повірте, друзі, це те, що говорить Олексій. Ви собі не уявляєте, скільки бабла від наших воїнів. Ну, всі ж різні люди є. Є люди, які просто сидять і шпиляться в онлайн-казино і просаджують тупо всю свою зарплату. Я знаю дуже багато прикладів. Це хвороба, зазвичай це хвороба. І розуміло, чому це відбувається. Тому що люди знаходяться під страшенним стресом. Ну, да. Треба ж якісь давати можливості. Ну, давай так. Якщо не можуть побороти, то принаймні, щоб всі ці гроші не йшли в Росію. Це просто жахлива ситуація в цьому плані. Хай йдуть нашим, так? Да? Ну, хоча б це. Хоча б це. Але інформація. Зараз відбувається конкурс на Сенсбанк. Бувши Альфа, да? Це ж, да, Фрідманський, так. Так, і там найбільші перспективи має ступак такий, який є людиною довіреною Фрідмана. Ну, от він має всі шанси очолити. Тобто Фрідман сам у себе викупить свій банк, да? Ну, грубо кажучи. Ну, нормально. Є, звичайно, інші кандидати. Будемо сподіватися, що саме інші фахівці, які не мають... Абрамович, наприклад, напевно. Що? Ну, там, ну, може, Абрамович там кандидат. Петр Авен, чи хто там? Чичваркін, опять же, що какая-нибудь там хороша русская сволочь, так? Це наші громадяни, але просто проблема в тому, що вони... Чичваркін? Ні, я кажу про тих, хто йде на конкурс Сенсбанку. Просто проблема в тому, що саме є людина, яка по пресі зв'язана з колишніми, так би мовити, із... Я так розумію, що що Фрідман, по-перше, він повернувся в Росію, поникався по Лондону, так? І взагалі, судячи з усього, ніхто... Серйозно, ну, крім Тінькова, мабуть, ні жоден олігарх, який все своє життя, вони всі живуть в Європі, відпочивають в Європі, купують в Європі, так, але жодного. Це, до речі, про от ми постійно говоримо про, там, не знаю, про відповідальність, про люди елементарно не хочуть. Тобто вони настільки зав'язані, і систем Путін настільки чудово створив систему, так, що, в принципі, навіть більш-менш помірковані і західноорієнтовані бізнесмени, вони все одно вибирають в кінцевому варіанті підтримувати цей режим, підтримувати. А це люди, які, ну, не залежать так від держави. Ну, господи, ну, в тебе 5 мільярдів, ну, буде 2,5 мільярди чи 1 мільярд. Ну, на життя ж вистачить, так? Ні. Це не простий росіянин, який там залежить повністю від держави.
Про що говорити тоді про росіян? Тобто наші очікування, які існували півтора року назад, і багато хто. А зараз ти правильно кажеш, на нашій брехні, постійні брехні, ні на чому не побудовані брехні саме, да, про Росію, про російський народ, про все, це постійно, от просто ми самі себе обдурювали. Зараз відкат, який... Я бачу відкат і по всіх питаннях, і, до речі, ти таку ж позицію, я читав нещодавно, займаєш. Я терпіти не можу, наприклад, терпіти фізіологічно не можу Фаріон. Да. Але, я про це постійно кажу, вона ж говорить, та в принципі, речі, про які треба говорити, так? Просто вона настільки нестерпимо, вона, я, просто, ми ж про внутрішню політику зараз говоримо, так? Звичайно, що до воїнів, хай китайською хоч розмовляють, абсолютно, як їм потрібно. Це не питання. Проблема, але ставити це в... ти розумієш, що в глибину, це ти і я, там ще певна кількість людей, а більшість сприймається так, що Фаріон дура. Так це дуже часто, це її робота. Що часто є. Вона провокує, так, але ж... Воно все виглядає масово, коли розходиться, що все. Ну, погралися там в Бандеру, в славу України, в українську мову. Треба все. Ну, нормально. Як от, типу, товариш на А і його компанія, да, вони ж про це говорять постійно. Не віддамо російську мову Путіну. Це чудовий... тому що, якщо ми віддамо Путіну російську мову, то через 10-15 років жодному росіянину вже не прийде в голову шукати щось тут, в Україні, так? А якщо ми не віддаємо, то це постійно. Завтра ми заключимо перемир'я, нас змусять заключити перемир'я з Путіним. А що ти думаєш, що Путін буде? Можливо. Ні, я просто кажу, чи післязавтра, чи через півроку, так? Чи через рік. Ми будемо це рефлексувати, будемо там противитись, потім у нас будуть вибори, а потім з'являться і знову почне. З'являться, повернеться Потап, повернеться вся ця Шобла. Ну, так це ж Путін проти нас воював, не ці ж хлопці. Ти думаєш, що Потапу хтось забуде, що він робить? Ні. Я ще раз кажу, не те, що в цьому, от зараз, якщо півроку назад, я був впевнений, що ні, зараз я впевнений, що так, всі повернуться, все буде чудово. Це буде нормально в них. Ну, я з тобою не зовсім, Олексій, погоджуюсь. Ну, подивимо, я сподіваюся, що я перебільшую. Ця війна надто багато людей зачепила, це тобі вже не АТО. Це не АТО. Так, я тобі скажу... Ні. Ти мене, мабуть, добре. Ну, спробую тоді пояснити. Ну. Оця тема Фаріон, просто таких тем безліч. Звичайно. Ти розумієш, що вони все зрозуміли. Угу. Вони зрозуміли, що є вороги, що у Росії туди-сюди. Проблема в тому, що все одно не розуміють, що проблема конфлікту, чи війни, чи всього того, що існує, воно настільки глибоке. І це, я завжди кажу, українська мова потрібна... Я не фанат, скажімо так, я не читаю українську, на жаль, не читаю українську сучасну літературу, у мене нема часу, так? На жаль, так? Я розмовляю російською дуже часто, але я розумію, що чим більше людей будуть розуміння того, що українська мова – це наш єдиний захист від Росії, від Росії, да, культура, мова і все інше. От навіть найбожевільніший росіянин, якого я там, не знаю, може почув і 30 років назад, йому щось в голову ніколи не приходило вважати якісь претензії там, до литовців, до литишів, до естонців, так? От так само і ми, да, навіть до молдаван вони не відносяться. От ми, тому що через те, що ми для них це як частина історії, частина культури, частина їхнього етносу. Вони так вважають. І до тих пір, поки ми будуть вважати так, ми постійно будемо з ними мати проблеми. Постійно. А в нас величезна кількість людей не відчуває. Тобто, зрозуміло, що є там кордони, країни, там Росія, там Путін. Але при цьому вони не відриваються від російської культури. І на цьому і грає вся ця я згоден група, з тобою. Розумієш, і наша влада в минулому, так би мовити, на цьому дуже важко, і ця проблема нашої країни завжди була, дуже важко просувати на початку непопулярні, ну не зовсім, да? Та я розумію. Ти розумієш, да? Що простіше, яка логіка була завжди, давайте
знімати щось таке якісне, да, це постійно, щоб конкурувати з русскими. Кажу, як що ви, ну, в чому конкурувати? Оце масою треба брати, масою. Треба спочатку своє просто тупо змушувати, буквально, да, ні жодної копійки не давати, ні на що, окрім українського продукту. Да. І коли він виб'є, ну, принаймні, свою якусь нішу... Повір мені, з 24 лютого, я тобі можу як музикант сказати по музиці, відбулося те, про що я мріяв 20 років. Це, до речі, позитив, до цього погоджуюся. В кіно повна жопа, тому що воно Єрмак і його люди, ну, це просто, це вже дійшло, я не знаю, чув ти цей скандал, коли на молодості вийшла ця... Мадама, керівниця Держкіно, і весь зал, і ганьба почав скандувати. Ну, тобто, окей, з кіно великі проблеми, але з музикою, там, де, на щастя, ніхто не має біти бігати у Єрмаковських прихвостні і випрошувати грошей, сталася дуже крута історія. Отак просто як чортик з табакерки. Хрінак? І як тільки хоч трошки посунули російське лайно, ви от ціле покоління української музики. Ні, я згоден. Це до речі, це дуже про письменники, про книги я навіть можу. Я не скажу, що я прямо от реально, знову ж таки, як українець, я там не сильно в захваті. Бо, ну, реально, це коли їжу в машині... Ну, давай після ефіру от якось сядемо, і я тобі попоставлю, повір мені, тобі сподобається дуже багато чого. Я багато чую хороших і не зовсім хороших пісень, але я розумію, що це... Я постійно кажу, що не тільки свідомі люди, як я вважаю себе свідомою людиною, повинен виходити з зони комфорту. Все суспільство повинно вийти з зони комфорту, бо ця зона комфорту набагато... Ну, грубо кажучи, цей вихід набагато простіший, ніж виход з зони комфорту, коли тебе бомблять, летять ракети і так далі. Да, важко, це постійно я чую, постійно. Я погано розмовляю українською мовою, так, прекрасно я ти розмовляєш. І так далі. І люди постійно собі шукають. І з'являються люди, які паразитують на цьому. З'являються. Розумієш? Ну, так. Да, от таксиста історію пам'ятаємо всі. Так. Ну, що б вони там не робили, ці пасажири, так? Вони мали право по закону, закону вимагати. Да, вона ситуація некрасива. Я б, наприклад, не влазив би. Я би теж. Людина мені по барабану. А знаєш, як я говорю українською, людина в 99% переходить на українську мову. Спокійно. Тобі раз російською, ти українською. Раз російською, ти українською. На третій раз переважна більшість людей переходить на українську. І все. Але цей кейс, як любить казати наша влада, до 20 трек вона любить казати. Трек, да. Настільки розійшовся і настільки має прихильників. Ну, на цьому буде Бойко опять какое-то діло цієї компанії. Це серйозно. Тобто люди, які я просто читаю, бачу, люди абсолютно, ну, мені, тобто, ще до чого, що оцей от тренд, коли особливо ті бувші, які любили підслужувати, тобто служили, грубо кажучи, Медведчуку, вони всі 24-го чи 25-го, що не встигли служити. Вишиванки, українська мова, туди-сюди. І бачу по новинам, по всьому іншому, іноді мені потрапляють, кого вони запрошують. Ще вчора вони боялися цих запрошувати, так? Зараз вже не бояться, не бояться. Запрошувати. Все, нормально. Дивись, о, знову знайомі обличчя. Все знайомі, всі, хто не звалив в Москву, так. Вони знову тут, все нормально, все чудово. І бим, про перегляди мільйонні просто. Просто ця фабрика новин, як там називається? Да, це помойка. Да, помойка. Мене запрошують, і, типу, я кажу, як це називається? Ну, дайте мені, що це таке. Я кажу, там половина людей, які просто на, ну, на три букви посилаю кожен раз, коли чую просто. І ви хочете, щоб я от серед цього, от ми, хтось подивився, що я буду між цим. Ну, Олексій, ти ж прекрасно це розумієш. Мене один раз покликали. Але тільки там пристойних людей. Оце проблема, що люди, ну, я питаю людей, ну, типу, от наших спільних знайомих, кажу, ну чого? Та так запросили, мені незручно було. Ну, от і все. Пане Олексію, ми з вами, давай з тобою відійдемо від там мовних питань. Я з тобою абсолютно погоджую, що цей відкат є. Нічого, ми їх... Знаєш, стільки разів вже ці тварі намагалися нам країну поламати. Нічого, ми їх поламаємо, це я тобі гарантую. Кому не подобається українська мова і хоче говорити по-російськи, ну, дома говоріть, пожалуйста, або валіть звідси. Стільки хороших людей загинуло за те, щоб у нас була українська Україна, в чому українська не етнічно, а політично. Просто політична Україна, можливо, тільки українською мовою, це треба розуміти. Це абсолютно не про якийсь етнонаціоналізм, я просто зазначу. Але я про вибори хотів, тому що, ну, дивись,
Ти ж сам бачив прекрасно, як влада сама вкинула всю цю історію про вибори. Тепер сама її закатує назад, говорить: «Ні-ні-ні, не буде ніяких виборів, не можна під час війни». При цьому я впевнений, що вибори будуть, тому що це єдиний шанс в наступному році Володимиру Зеленському, в принципі, залишитися при владі. Провести ці вибори до кінця бойових дій. Бо якщо вони будуть після кінця бойових дій, йому жопа. Чи ти не погоджуєшся з моїми висновками? Знову ж таки, це прогнози. Розумієш, ситуація може мінятися як в одну, так і в іншу сторону. Ну, от якби тебе викликали в офіс президента і сказали: «Олексію, нам треба проводити вибори в наступному році, щоб Зеленський знову став президентом». Ти сказав би так чи ні? Банальне питання. Банальне питання? Ну, я тут не можу розділитися з професіональної точки зору, я б сказав би, що да, ну, так. Це очевидно. Що так, ні, ну, що це найкращий момент. Правильно. Для того, щоб обратися президентом. Так, так. Так. З точки зору того, як чи зараз, тобто я не бачу такої величезної проблеми, зараз не бачу, можливо, вона з'явиться, з тим, що, ну, цей от аргумент з приводу легітимності після 31 березня наступного року, так, якщо не буде виборів. Бо за Конституцією, за законами все нормально, ну, легітимність вона залишається, абсолютно британський парламент не переобирався, він був обраний в 35-му році, і наступні вибори було в 45-му році. Тобто 10 років парламент Великобританії не обирав, ну, грубо кажучи, був один і той же. Так, і в принципі це, ну, це наслідки, звичайно, мало, серйозні, так, бо перемогли після цих виборів лейбористи, а не консерватори, так, і це поміняло історію до певної міри і Великобританії, в принципі, саме лейбористи почали процес деколонізації, скажімо так, Британської імперії, в тому числі дуже швидкий. Але ми не про це, я про легітимність, так? А от 31 березня, чи там в квітні, чи в травні, так? Ми ж не знаємо, як політична... Ні, я кажу не про вибори, як будете реагувати, так? От з'являться проблеми, тобто, ну, не з'являться, вони будуть постійно продовжуватись, так? І... Можливо, це стане дійсно аргументом, який вони бояться, наша влада, аргументом, не знаю, для Заходу, так? Типа, твоя легітимність під серйозним питанням, наприклад, так? Тому не випендрюйся і давай роби те, що тобі говорять, наприклад. Ну, типа, вони зараз когось слухають. Вибачте, вирвалися. Ну, коли мова йде про гроші і про допомогу, то прийдеться слухати. Це один момент. Інший момент, чи не... проведення виборів в таких умовах, чи навпаки, не підірве, в принципі, легітимність вже, ну, існуючого інституту, грубо кажучи, так? Бо це вибори не будуть нормальними в будь-якому разі. Не будуть. І великої кількості людей, можливо, ну, все ж таки, цей президент був обраний на демократичних виборах, в нормальних відносно умовах, і, ну, хай вийде, буде, що він буде не 5, а 6, 7 років, 8 років, можливо, президентом, і так далі. Тому, знову ж таки, без цифр, я не маю ні цифр, я не вірю у соціології сильно, так? Я провів би фокус-групи, я б провів би всю нормальну роботу, після цього б відповів на питання, чи є сенс проводити ці вибори, чи вони не стануть, не погірші ситуацію ще більше, скажімо так. І тоді б я зміг би відповісти. А зараз, ну, я проти виборів, особисто, але як громадянин, я проти виборів. З багатьох причин, найголовніше, які через те, що це не будуть вибори. Так. Це просто не будуть. Я не вірю, що телемарафон стане, поміняється, що він стане якимось. Чи відмінять? Ну так, от, ну, наприклад, там ведуть квоти, да, що от за 2 місяці до президентських виборів, можливих, так, всі кандидати, які будуть висуватися, будуть мати рівний час з президентом. А чому може телемарафон взагалі відмінити, я щось не розумію? І вони не відмінять його. Ну, це понятно. Ну, це, слухай, це, що б там не казали соціологи і все інше, це, знаєш, краще такий інструмент, чим ніякого, в принципі, розумієш? А створити щось нове, щось по-іншому закручувати, ну, там найстрашніше, от я коли іноді дивлюсь телемарафон, і я розумію... А ти дивишся, так? Да, іноді, так. Я, ну, так... 5-10 хвилин. Я розумію, а що по-іншому він не може функціонувати. Він не може по-іншому бути. От просто закладені такі умови існування, що він, крім як притворювати столою люди, він не може. Це нормальна траєкторія. Тобто він краще не може стати. Просто. Бо для цього потрібно опонентів, для цього потрібно, ну, розмови проводити. Так, от
чудово, от дивлюся, ну нібито була, була розмова, коли вийшла стаття Залужного. І Масійчук на 1+1, такий круглий стіл, типа. Так. Ага, покликала Хару, ще там кількох каких-то, Милованова, там всіх этих. Ти про цей от лажу ти маєш на увазі? Ну, жовка, де жовк. А, де оте от це существо, яке дозволяє собі вдягати військові шеврони? Є цивільні, перебувають, є цивільною людиною. Я, до речі, дуже сподіваюся, понятно, що, але я, от чесно, я не забуду йому це в жодному разі. Ти ще розумієш, що таке, коли ти цивільна людина і ти на себе надягаєш військові знаки? Ти взагалі хто такий? Ще й рот відкриваєш на головнокомандуючого? Іди порадь, як Зеленському, виступати в ООН. І на поляків, блін, ляпати язиком. Дипломат, вибачте. Ну, просто вже реально не лишається цензурних слів, розумієш? Ну, Аніслав, от, і я по заданому тону розумію, що ну, по-іншому він не може бути, просто не може бути. Бо, по-перше, їх не цікавлять рейтинги сильно, вони не працюють. Держава – це дуже аморфний замовник, він дуже аморфний. Якщо тебе, ти працюєш на Беню, там все ясно, чітко, ясно. От це, значить, якщо ти на Беню працюєш, значить Ахметов поганий. Якщо ти працюєш на Ахметов, значить Беня поганий. Ігор Валерійович вже в тюрячці сидить. Що ти вже того нещасного Ігоря Валерійовича? Я кажу раніше, да? А коли твій замовник держава, от як телеканал Рада, да, це найбільш такий, ну, це просто кандовий. Одіозний. Просто, да, такий, що прямо аж зуби зводить, коли ти його там 5 хвилин подивився. Ти одразу хочеться, думаєш, господи, матір Божа, отих хоч грошей до чорта, да? Вони витрачають, там картинка, кажу про росіян, так? Картинка, там, якісь обличчя, якісь ведучих там приводять, ну щось таке. А тут те ж саме, тільки українською мовою, і зроблено так за 5 рублів, грубо кажучи. Mm-hmm. Хоча коли дивишся, скільки в бюджеті виділено на це все, так? От ти починаєш задаватися питання, як це так, да, виділяють мільярди, а роблять на 5 копійок. І куди дівається різниця, так би мовити, на що йде? Ну, от, власне. Це теж серйозне питання. Тому я все не вірю, що це можливо. Тому вибори будуть профанацією, що не відбудуться під час військового воєнного стану, господи. Але, знову ж таки, те, що сказав Зеленський, я спеціально прослухав декілька разів. Він не заперечує все одно факту, що ну, вибух. Він сказав, що не на часі. Угу. Це така фраза, яка, ну, сам розумієш, от сьогодні не на часі, а завтра вже на часі буде. Ну, да. А коли буде на часі? От хорошо, давай так. Дивись, зараз не на часі, тому що це вибори повинні бутися 31 березня. Ну, вони не відбудуться. Тому коли тебе питають в листопаді, це логічно каже, що це не на часі. Ну, логічно. Ні, дивись, ну, у нас Верховна Рада вчора чи позавчора там продовжувала цей, господи, воєнний стан мобілізації до 14 лютого 2024 року. Тобто, ну, умовно, за місяць ти вибори навряд чи зробиш, це нереально. Вони збиралися. Ні, зрозуміло, що якщо мова йде про 31 березня, то вони повинні до кінця грудня проголосувати всі закони і, ну, грубо кажучи, розпочинати вже виборчий процес, так? Хоч я тобі зроблю прогноз, коли вони вибори зроблять? 24 серпня. Угу. Ну, я цей прогноз чую з 22-го року. Це у Офісу президента чи фантазія просто така? Чи... Ні, ну як? Президент, найвидатніший лідер сучасності, на День незалежності. Незалежність! А чого? Скажу, все, що завгодно можливо, так? Ми не знаємо, чим закінчиться цей рік, абсолютно. Чим... Тобто наш контрнаступ остаточно, так би мовити, зупинився, це очевидно. Так? Так. Що роблять, будуть робити росіяни? Так? Чи в них потенціалу вистачить там, для того, щоб захопити Авдіївку і щось просунутися далі? Чи ні? Це теж, так би мовити. Що потім, що нам дадуть американці? Давай так. Усі це наші плани, питання. Це до одного місця будуть. Бо я, ну знову ж таки, повторюсь, ми про цьому тему говорили, я не уявляю собі ситуацію, коли... Тобто я уявляю, що це можливо, це ми повинні зрозуміти. Слухайте, ми повинні зрозуміти, я кажу, в чому жахливі ситуації для України. Жахливі ситуації для України, щоб от була б ідеальна, якщо б були два полюси в американській політиці. Там максимальний плюс, це був би президент діючий, так? Який
там ходить в вишиванці, кожен день розмовляє українською мовою, і це Трамп, грубо кажучи. Проблема в тому, що Байден це десь ближче до Трампа, ніж до от нашого такого абсолюту, так? І в цьому та проблема, що Байден, от я не зовсім добре, ну по багатьох причинах, там і історично, я розумію, що таке бути, ну історично розумію, що таке бути віце-президентом при популярному президенті, так, і наскільки це впливає, бути оце другим номером і так далі, і так далі. Я почитав цю розмову між помічником Обами бувшим, і я розумію чудово, що, ну реально, що це серйозна проблема для демократів, так. Це серйозна проблема, що людині буде балотуватися 81 рік і на нього покласти. Ну реально, вам щось трапиться, не дай Боже, так? А заміни нема, от в принципі, не готують. Бо вважається так, за традицією американською, ну що все ж таки конкурувати в самій партії з діючим президентом, це не, ну м'яко кажучи, це не красиво, не зрозуміє, так? Тобто застигла ситуація. І ми знаходимося в такій, перше, Байден заради того, щоб, якщо далі його рейтинг буде падати, невідомо, куди він, так би мовити, піде. Тому що я пам'ятаю твої слова, я завжди в цьому плані завжди був скептиком, ти кажеш, і багато інших людей просто кажуть, що американці все одно будуть нам подобати, Байден нікуди діватися. Та є, на жаль, у нього можливості кудись діватися, так? Після Буша... У Байдена дуже специфічне уявлення про зовнішній світ, який відрізняється від нашого уявлення. Чому саме після Буша? Я продовжу. Після Буша всі президенти до Байдена обіцяли так чи інакше вийти з Афганістану, так? Всі обіцяли. І вийшов тільки Байден. І недалеко не найкращим чином з точки зору того уявлення. Публісіті так, реальність. Ні, реально, понятно, ну зрозуміло, це да, це я так само вважаю, що це чиста профанація, не знання історії, коли починають зрівнювати з Сайгоном і з Афганістаном. Нічого взагалі спільного немає. Взагалі немає нічого спільного. Але Байден, ще скажу, заради певних своїх там ідей може піти на розвороти, в тому числі в українському питанні. Ну, от у них 15 числа... Якщо ми не будемо це усвідомлювати, і план Олексій, Б от не можна будемо питання? Мати... Хорошо, а який у нас може бути план Б? Хорошо, от уявимо собі. По-перше, ну дивись, давай спробуємо, от ти ж у нас голова агентства моделювання ситуації, от давай моделювати ситуацію. Значить, відповідно, 15 числа, зовсім скоро, через кілька днів буквально, буде зустріч уже Байдена і Сі Цзіньпіня в Сан-Франциско, як ми з тобою минулого разу говорили. От. Я все одно залишаюсь при своїй думці, що Китай готується до великої війни. І те, що вони зараз будуть там уявно протягувати руки і говорити, давай договоріться, це нічого не означає. Вони готуються до війни, бо вони розуміють, що на великій відстані вони програють. Без варіантів програють. Тому їм треба війна. Або їм треба зробити так, щоб поламати американську гегемонію, або я не знаю, ну що то треба. Це без війни не обійдеться. Я впевнений в цьому, ну я не знаю, 99%. Але... От ти кажеш, поміняти позицію. Яким чином поміняти позицію? Тобто Байден, на жаль, для нього, дійсно, ти правильно про це постійно говориш, він зовсім за іншими речами приходив, ставав президентом, але так склалася ситуація, що йому приходить займатися Україною з 21-го року. І це його наріжний камінь. Якщо, умовно кажучи, тут не виходить якусь, хоч щось, що можна продати як перемогу. А, ну, тобто, що, понимаєш, я не кажу, що хтось любить Україну, я просто кажу про те, що це така історія, що навіть, я по-перше, не вважаю, що Україна – це чемодан без ручки навіть зараз, але, ну, а що він буде продавати тоді? Що він буде продавати, да, виборцям? Американському виборцю. Виборцям він буде продавати економічну стабільність, яка в тому числі залежить від тих стосунків, які складуться протягом найближчого року з китайцями. Це теж ми повинні розуміти. Саудітами, з багатьма іншими, так, це теж важливо. Окей, а що, яку цю форму мати на нас? Тобто нам просто в якийсь момент часу раз і перестають давати зброю, да? І кажуть, ну а далі самі, да? Чи як? Ні, зброю нам якраз будуть давати. Просто скажемо так, що концепція перемоги, яку визначає сама Україна, вона поміняється на концепцію перемоги, яку визначать спонсори. От і все.
Окей, спонсори. Ну, знову ж таки, окей, я цілком допускаю, що в Америці є ідея про те, що давайте ми залишимо цей конфлікт замороженим, який буде так само відтягати сили Росії на нього, тому що ніякі санкції ми знімати не будемо. Так само Україну ми будемо, типу, там робити з неї військовий хаб, там якісь там умовно. Це знаєш, от, чесно, я з тобою повністю погоджую, я все читаю, але я не знаходжу цих от всіх ідей. Не знаходжу серед американських аналітиків. Ти розумієш, в чому проблема? Що ми іноді собі видумуємо якусь... А що американці кажуть? Окей, давайте з того, що ти різне, різне кажуть, але більшість, ну, мається на увазі, велика частина експертів вважає, що ціна, яку заплатить Україна для того, щоб повернутися до кордону 91-го року, буде настільки високою, що втрачається до певної міри сенс взагалі в слові «перемога» просто, от і все. Що, ну, не, ну, я логіку розумію. І що вони пропонують? Ну, пропонують одне і те ж саме, так? Що саме? Вийти на якісь певні домовленості. Якого роду домовленості? Що саме? А там вже починаються варіанти. От тут цікаво, що які варіанти? Да, замороження конфлікту. Це я розумію. На яких умовах? Ну, ну. Просто там, де як є. Зупинились, все, а далі що? Окей. Ну, умов. Ні, просто, ну, розумієш, є концепція, але вона вже слабша, ну, принаймні, я рідше зустрічаю. Це концепція дати все по максимуму, щоб вирішити все по-швидкому. Ну, по вона є, ця концепція? Вона є, але, суть цього, прихильників стає все менше і менше, бо вони, ну, починають розуміти, що російська армія, яка була в минулому році, це, ну, вони дізняються тої армії, яка зараз є, так? Це при тому, що, знову ж таки, американці це визнають, і більш того, це Залужний визнає, це всі визнають, адекватні люди, що свого мобілізаційного потенціалу Росія ще не застосовувала по максимуму. Ні, Путін хоче на мінімалках, грубо кажучи, виграти цю війну. Не, щоб не було соціального шоку, якого він боїться більше, ніж... Ну, цей шок буде все одно, але потім трошки, як завжди у них, пізніше, ну, роки пізніше. Через 3-4, да. Ну, пізніше, але, знову ж таки, ти розумієш, що багато, йому тільки щастило 23 роки в усіх питаннях. Так, він обходив дуже багато проблем. Тим не ж Росію він загнав повну жопу. Та при чому тут Росія? Я кажу про конкретного диктатора, який цікавить тільки своє власне, так, ну, мовити, виживання. І бажано, щоб він, грубо кажучи, вмер своєю смертю, в своєму ж ліжку, так би мовити. Да? Перебуваючи на чолі цієї держави. А далі я не... Ну, це циніки такі, що, ну, це точно він. Це, ну, так, як він вбив Пригожина, ну, як про це розповідав, це говорить про нього набагато більше, ніж все, що завгодно. От всі його слова, просто, тому що цинічна падлюка, яка от просто ще так виважено, ще так чудо. Тобто в нього нема навіть, як це називається, у багатьох диктаторів з часом, ну, не багатьох, але були такі, да, той ж, не знаю, Брежнєв там і все інше, у них з віком з'являлися такі от моменти, ну, там, вони почали вважати себе, там, зрівнювати з Ісусом Христом, що можна помилувати. Цей працює як машина єбійська, все нормально, він все чудово розуміє, все знає, що йому треба робити, щоб далі перебувати при владі. Тому найголовніший наш програш, але він, скоріш за всього, просто об'єктивний. Це те, що як була російсько-центричною політика західних держав, так і залишається. Вона не і стала україно-центричною в цьому всій війні. От в чому проблема. Вони виходять в тому, наскільки може витримати поразку Росія, які наслідки в цієї поразки, які наслідки у цієї поступової ескалації, яку притримується Байден, так? Хренова концепція. І якщо знов-таки виходити не з того, що говорить наш президент, тому що, ну, в принципі, він не міняє логіку, він як був півтора роки назад, так і залишається. До речі, тут можна, так би мовити, сперечатися, але це певна ознака принциповості в цьому питанні, так? А у нього вибору нема. Добре, не будемо. Ні, у нього вибору немає, реально. Ти розумієш, якщо він відкидає, я просто хочу зрозуміти, яка альтернатива. Якщо Залужний не правий, а Зеленський про це каже, ну, просто іншими словами, так? І це нормально, що вони між собою там можуть терети. Менше стати. Да. Якщо, то яка ваша концепція? Ну, грубо кажучи, Залужно зрозуміло все, да? Ми зайшли в глухий кут. Лукаш, Зеленський сказав на днях, що яка концепція. Ми все одно будемо наступати, у нас є план, він сказав, що, знаємо, він сказав, що нова, розробляється нова стратегія військова, так? Ну, що то там? Ну, вже основи він не сказав, він же не сказав, на чому яка вона буде там побудована. Ага, і хто її розробляє? Подоляк? З Жовковою разом. І тому
І американці, і європейці виходять з тої ситуації, яку вони, в принципі, добре, що сказав Залужний, бо вони все це теж говорять вже достатньо давно. Так, це позиційна війна, яка може тривати роками. Роками ніхто не хоче. Це 21 століття, в центрі Європи військовий конфлікт. Вже півтора року, скільки пройшло, 20 місяців, вже вся соціологія показує, інтерес падає. Падає не різко, звичайно, слава Богу, але падає. І буде падати і далі. Інтерес, зацікавленість, самі громи. Вони, європейці і американці, так чи інакше залежать від своїх виборців. Так. А виборець втрачає інтерес. А всі твої аргументи, вони всі праві. Ну це для високолобих, високочуйних, як це сказати, високояйцеголових, так би мовити. Ну то ладно, інтелекту... все американці це розуміють. Ні. Так що вони розуміють? Що американці здадуть Україну, від цього через 10-15 років буде апокаліпсис, як ні, я вірю, наприклад. Я їм дуже просту логіку. От я тобі скажу, я ж в Донло мов на YouTube, і в мене я часто з ними спілкуюсь. Дуже проста логіка. Самі прості люди. Ти їм кажеш, ребят, твій дядушка воював Другу світову війну? Да, воював там. Та я кажу, ну, значить, твої діти будуть воювати. Він каже, чому? Каже, пояснюю тобі на пальцях. Я розумію, що тобі Україну. Окей, питань нема. Проблема в тому, що ти живеш в світі, де твоя країна лідер. Якщо Україна програє, значить Америка не лідер. Значить, одразу. Твоє лідерство поставить під питання. І Америці прийдеться знову воювати. Твоїми солдатами. Уже не українці будуть вмирати. Ви знову поїдете за океан. І набагато більш невигідних, насправді, умовах, ніж в Першій і в Другій світовій війні. Ну, в Другій, може, тут можна питання, але все-таки. Кажу, ну, вибір за вами, ребят. Гроші? Які гроші? Ну, зачем оце брехня? Як, скільки тобі це? Ну, які там це, чувак? Україна отримає такі ж люгідні копійки, які, блін, не отримує дуже часто, ну, коротше. Я зрозумів, але це не є мейнстрімовською темою в Америці. Вже ні, Ізраїль, на жаль, перехопив цю історію. І з Ізраїлем теж ситуація не така вже проста. Ми бачимо, наскільки протиріччя великі між американською позицією. І ми постійно є вхиди з Білого Дому, що велика частина адміністрації Байдена. І це ми розуміємо. Та ж сама Каміла Харріс, так, віце-президент, вона, м'яко кажучи, ну точно не про ізраїльського напрямку взагалі з багатьох з міркування. І взагалі ліве крило демократичної партії, воно більше, ну не про палестинське, це занадто голосно, а вони просто як займають трохи, вони не стільки про ізраїльську позицію займає, як нинішня адміністрація у вигляді Байдена, так? Але все одно навіть цю позицію вважають багато ізраїльтян, ізраїльських аналітиків вважають, ну м'яко кажучи, такою. Ну, це постійне прохання Америки з гуманітарною паузою, з припиненням операції, з береженням палестинських життів. Слухай, і так далі. А чим це відрізняється від американської позиції майже в усіх ізраїльських війнах? Ну, давай так. Просто багато хто забув, що під час більшості ізраїльських воєн Америка навіть деякі моменти навіть вороже була до Ізраїлю налаштована. Ну, це було на початку тільки, так. Ти згадай шестиденну війну. Сильно там американці допомагали Ізраїлю в розпал своєї в'єтнамської війни? Ну, камон, давай так. Багато хто забуває, що позиція, скажімо так, стосунки Америки і Ізраїлю помінялись після 82-го року. Так, і після того, як Менахем Бегін підписав мир з Садатом. Ой, Садатом, господи. Який замість Садата, господи, як його? Боже. Мубарак. Да. Мубарак, да. Да. Ну, тому таке. Ну, коротше. Одним словом. А який наш план Б? Дуже коротко. У нас є план Б? Я не знаю. А що це таке? Я не знаю. У нас вчора на стрімі одна людина каже, друзі, я знаю, що нам треба робити. Нам треба оголосити війну Китаю. І ми заявили, що Фуджоу завжди була українська територія, а? Як ти? Або ж на Америці оголосить війну і програть сразу через 3 хвилини. І хай вони нас анексують. Як ти такий варіант, да, Олексій? Неожиданно було б, а? Ну так, да, ну десь так приблизно, я думаю, розробляється якийсь варіант. А прикинь, реально, раз так, хоп, виходить Зеленський вечір, ми оголошуємо війну Китаю, весь світ. Що? What's going on? Як в смислі? Але з примови, що воювати будемо через Росію. Оце варіант, а? От ми з тобою план Б і придумали. От, ну, друзі, так, бачите, зустрічаємось на уральських цих. На Уралі головне битва, так би мовити. Фуджоу наш.
Друзі, от бачите, не завжди ми з Олексієм закінчуємо на поганих. От іноді ми позитивні рішення пропонуємо. Так що на цьому сойдемося, дивіться, посередині, по Уралу. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог, громадський діяч, він публіцист і тепер ще і ютубер. Підписуйтесь на його ютуб, і він вам розкаже так, що мало не покажеться. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось, сподіваюсь.